Привіт усім! Сьогодні ми відвідаємо село. Прикро, але великі села стають малими, а малі і зовсім зникають з мапи України. В одне з таких сел ми зараз і заїдемо. Та почуємо правдивий відгук місцевого жителя. І вся біда почалася через окупацію моєї країни комуністами, які вчиняли геноцид українців і примусову колективізацію з ціллю створення колгоспів. Де юре кріпосне право в Російській імперії відмінили в 1861 році, а по факту це відбулося аж на 100 років пізніше. Тільки в 1961 році селянам дозволили мати паспорт. Це дикунство посеред ХХ століття, але маємо те, що маємо. В 1933 році була насильна колективізація. Це коли комуністи насильно господарів землі навмисно звозили в села, а худобу та землю відбирали та передавали колгоспам. Хто намагався чинити опір, того вбивали або відправляли до Сибіру. Після цього влада всіляко ставила перепони перед селянами, які хотіли покинути село. Людям села виділяли ліміт на навчання у місті. Через це їх називали лімітою. Ліміт закінчився і в село. Кріпосне право по факту було. Так тривало майже аж до самого розпаду СРСР. Після розпаду Радянського Союзу і розвалу колгоспів на зміну їм прийшли фермерські господарства з такою потужною технікою і такої кількості рук стало просто не потрібно. Те, що колгоспи робили із 2-3 тисячами населення, зараз впораються 2 механізатори, 1 трактор і 1 комбайн. Тому люди залишилися без роботи та доходів. Розвалюють, розбомблюють, знаєте, як кажуть, наше время хоч так. Не стало і інфраструктури, шкіл, садків, медичної допомоги. І ось тепер люди роз'їжджаються хто куди. Залишаються одиниці, або ті, які не можуть виїхати. Або ті, які знайшли оперативний заробіток і добре себе почувають у таких умовах. Але їх набагато менше, і це виняток. Назву сел я навмисно не вказую, по причині, що після подібних роликів, які виходять з назвами, у селах з'являються люди з пониженою соціальною відповідальністю і починають мародерствувати, знімають вікна, двері, дах, а я не хочу їм у цьому допомагати. Навіть якщо будинок і не жилий, але у нього десь є господар. І я думаю, що комусь буде неприємно, якщо в будинку, навіть якщо він вам і не потрібен, без вашого дозволу буде розкритий дах, знята стеля, розбита піч. Тому назву населених пунктів я навмисно ніде не вказую. Ну що ж, тож вперед, будемо продовжувати нашу подорож.
I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Воно ж, понимаете, если щось розрішиш, то начнуть різати цей Ну, додачу. Розвалюють, розбомблюють. Знаєте, як кажуть, наше время хоч так. Ну, хоч так. Ну, діло в тому, що з людей молодь виїхала, роботи немає, во-первых. Заняття тут толком. Я би кажу, держава хоч щось допомагала, то ще хтось би, може, що і робив. А так, ну, порозбивали, порозграблювали. Все, наробили. І красиво, правда. Я би не батько з мамкою, що в мене інваліди двоє, першої і другої групи. Я б уїхав би чи десь на фронт там поснайперував би трохи, чи до брата поїхав. Як їх покинути? Один єлі ходить, а друга з головою не дружить. Знаєте, в чому суть? Брат, он у Києві і ремонт робить, і все, і забрав би аж бігом. Живе щось там. Просто жалько.
Цей міст був збудований у пізньому середньовіччі на торгівельному московському тракті. Він поєднував Україну з Московією. І зараз я бачу в цьому символ руйнування зв'язків між Рабською Ордою та майбутнім України. Сподіваюся, він і залишиться тут назавжди, як експонат музею під відкритим небом. Ну що ж, час вже закінчувати. Дякую вам усім за перегляд, час та увагу. Побачимося в наступному відео. До зустрічі і гарного дня!